Житель селища Чернилиця Богдан Попович каже, що дорогу перекриватимуть, поки влада не почне діяти. Ремонт дороги районного значення був запланований ще на 2009 рік. Капітальний ремонт зробили того ж року лише на одному відрізку дороги Чернилиця-Дубка. Решта шляху не ремонтували до сьогоднішнього часу. У нас там прекрасна природа, Дністровський каньйон, а доїхати не можемо. Я кожен день їжджу до роботи машиною. Нереально. Нереально доїхати. Просто яма на ямі. Через кілька хвилин після початку перекриття дороги до мітингувальників під'їхав автомобіль. Водієм виявився виконуючий обов'язки міського голови Городенки Любомир Музичка. Чоловік поспішав на судове засідання в Івано-Франківськ. Щодо перекриття дороги має власну позицію. Підтримую право людей мати добрі, хороші дороги, але чи вартує це таке робити в цей передвиборчий час, це швидше скидається на таку політичну більшу акцію. Більше нічого не скажу. Депутат Городенківської районної ради Василь Климкович розповідає, що жителям навколишніх сіл, щоб добратися до лікарні в Городенку, потрібно подолати нелегкий шлях. Селяни витрачають щонайменше півгодини на 15 кілометрів дороги. На сьогоднішній день, розумієте, хвору людину неможливо довести. Неможливо, розумієте, зробити. Хоч ми вже просили біжучий ремонт зробити. Нікому нічого не в голові. Я хочу з вашого звернення і звернутися навіть до голови державної адміністрації пана Федорова, щоб він колись заїхав у цей наш район і подивився на наші дороги. Заступник голови облдержадміністрації Василь Івасик у телефонній розмові пообіцяв задовольнити усі потреби людей. За його словами, до кінця тижня підрядник приступить до ямкового ремонту. Також чиновник каже, наразі триває тендерна закупівля на 5 мільйонів гривень на ремонт дороги. Олександра Берчак, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Прикарпаття.